йому шмири й пахи. Уж, бабусю, шмирам пахає. Уж. Бабусь, ти ні. Але, мамо, ну шмири й пахи весь. Добре, ну шмирам пахає. Так, так і добре. Але єсть, мамо, шмири й пахає, ну весь шмири й пахає. О, навіть підуть пісять шмирить мій пахи. Добре, ось смірам твоєм пахе. Так, і супер. Ти місцесь добре. А на не видиш? Добре. Але, мама, ну просить і смірай пахе, ну весь, ну. Добре. Чи я ж біжичі нового Фундлянду? Добре, покушу, юж смірам і пахе. Мамо, ну не смірай ти пахе, весь. Бабусю, шмирать пахи? Ну, весь, мамо, шмируй пахи. Ну, добре, я шмирам пахи. Добре єсть? Так, добре, бабусю. Ну, мамо, ну, весь, шмируй пахи. Бабусь, ну, дне то. Але не шмирать пахи, весь, мамо. Здевастує чи дому.